Миколаєві відкрилася щорічна виставка фіалок. Її присвятили Дню закоханих. Квітами милувалась і наша знімальна група. Хтось колекціонує марки, хтось монети, а хтось – різні сорти фіалок. Миколаївський клуб «Южна фіалка» вкотре організував виставку у Самбарської фіалки в галереї Неспаській. На вулиці мороз, зима, сніг. Ми приглашаємося як гості на наш праздник фіалок. Полюбуватися, щось приобрести, отримати удовольствие, насладитися приємними цвітами і розділити нашу радість. Людмила Михайлова – одна з членів клубу «Южна фіалка». В її колекції більше 200 сортів. Бере участь у виставках майже 6 років поспіль. Та і цього разу не пропустила можливість презентувати своїх красунь. В моїй колекції присутствують сорти зарубіжних селекціонерів. І також присутствують сорти російських селекціонерів і українських. Зараз у нас на Україні теж дуже розвита розмноження фіалок селекціонерами. Вони виводять теж нові сорти і дуже багато їх сорти хороші. Окрім фіалок на виставці були присутні і кактуси. Кактусів в природі більше 10 тисяч видів. Їх більше 10 тисяч. Ну, у мене, може бути, 1000 видів є. Мені подобається все. Це абсолютно завершене створення природи, в яких нічого додати і нічого убрати. Тобто, так як природа створила, це виглядить дуже ідеально. Я би сказав, що це рослина із космосу. А відвідувачів виставки та тих, хто хоче собі придбати хатню красуню, більш ніж достатньо. Ой, спочатку підготувалися, потім в інтернеті подивилися. Купили много-много. Тому що, коли починаєш з ними займатися, вони такі всі красиві, але вже вибираєш те, що там подобається тобі. Ну, сорти дуже красиві. Навіть не знаю. У кожного, правда, свій вкус. Окрім різнобарвної виставки фіалок та кактусів, Миколаївський клуб «Южна фіалка» організував збір коштів на лікування дитини. Мальчика Николаївського Степа Фісенка, ребенок родился в благополучной семье, второй долгожданный ребенок. Но так случилось, что у мальчика глухота. Ребенок нуждается срочно в операции на имплант. Нужна большая сумма. Семья, к сожалению, не может сама оплатить лечение. Мы присоединились и вот хотим помочь малышу стать полноценным человеком нашего мира. Виставка фіалок триватиме до 14 лютого включно. Євгенія Холубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.